По команді. Оп. Засилаєм патрон в патронник. Постріл. Стягнули. На полігоні триває відпрацювання стрільби з вогнепальної зброї. Інструктори проводять заняття як для новачків, так і для досвідчених бійців. Крім стрільби, навчають тактиці. Основні навички – це володіння стойка, хват, обробка спуска, це перший постріл, постріл з невдобного плече, постріл по годинах, по часах, це коли там на 15, на 9, на 6, на 3 працюють. 3,51. Курси зі стрільби відкрили на початку повномасштабного вторгнення. У центрі навчають і військових, і цивільних. Було багато добровольців, які вступали до лав ЗСУ. І там, якщо зі 100 чоловік хоча б 30% вміли володіти, то 70% не вміли володіти зброєю. Тому і це така основна задача підготовки і цивільного, і військового населення до маніпуляцій зі зброєю. Перше заняття – база. Новачкам проводять короткий інструктаж, вчать правильно тримати зброю. Наклоняємося, становимося в стойку. Автомат ми держимо за цев'ю і за рукоять. Потім ми починаємо з ними працювати. Перше положення, третє положення – це зброя на запобіжнику заряджена або не заряджена повністю. Ну і так от потихенечку ми йдемо. Андрій, юрист за професією, вирішив оволодіти навичками стрільби. Каже, в наш час це необхідність. Війна триває і буде ще довго, тому ми готуємось. Готуємось до мобілізації, готуємось до зустрічі ворога, якщо треба буде. Поки ми тут, а якщо треба буде, підемо на фронт. Відпрацьовують тактику ведення вогню і тренер з тайського боксу Катерина. Це вже третє заняття жінки. Каже, стрілецька справа подобається. Такі навички знадобляться не лише у воєнний час. Чим більше займаюся, тим більше я дізнаюсь чогось нового, тим більше мені легше становиться далі. Тобто я не відволікаюся вже на якісь там базові речі. От, я хочу пройти, хочу навчитися, хочу. Ну, мені це подобається далі. Тобто я така людина, яка подобається все таке, дуже жорстко. А от айтішник Данило захопився стрілецькою справою ще минулого року. На початку війни хлопець придбав напівавтоматичну гвинтівку АР-15. З тих пор вже настріляв близько 5000 патронів. Базово потрібно навички тримання зброї, заряджання мати якось, ну, більшості населення. Курс зі стрілецької підготовки розраховано на 9 занять. Інструктори кажуть, цього часу достатньо, аби оволодіти базовими навичками. Головне – практика та бажання.